У неділю 30 травня містом знову роз'їжджали вони – молоді, енергійні та невгамовні учасники велоквесту, які вже вдруге у цьому сезоні збираються разом, аби визначити, хто з них найспритніший та найвинахідливіший. Гра почалася об 11 годині ранку. Три команди вирушили вгадувати загадки, аби знайти ключ до нових завдань, і так, допоки кожна команда не закінчить гру. Цього разу у квесті було 8 станцій із завданнями, одна з них – військовий клуб «Ратоборець». Тут задачі знайшли для всіх членів команди. Один учасник за 7 хвилин мав із стейкбольного автомата збити 7 цілей, другий – розібрати і зібрати той самий АК-47, а третій мав покататися на велотренажері. Виконавши ці завдання, команди мали знайти наступне місце квесту. Ним виявився парк культури та відпочинку. Треба знайти однофамільців одного з героїв 26-річних героїв. Начебто він повинен бути у парку, але, як я розумію, 26 років і герой – це можливо лише тільки в цьому місці. У нас зараз 26-річних героїв навряд чи можна знайти. З допомогою калькулятора та логіки учасники команди виконали це завдання та рушили далі. Гра закінчилася о 19 годині вечора. Перемогла команда «Демікс». Катерина Некреча, Дмитро Конопко. Новини телеканал «Бориспіль».